Галявини волошок, нарцисів, тюльпанів, троянд, ромашок розквітли на фасаді Мирнинської двоповерхівки. Художниця Дар'я Шушляпіна завершує розпис першого житлового будинку в рідному селищі. Знімальній групі «Суспільного» розповіла, кілька років тому голова громади попросив її розмалювати непримітні будівлі Мирного. У селищній раді майстрині надали необхідні для творчого процесу вологостійкі фарби та пензлі. Відтоді Дар'я захопилася розписом екстер'єрів. Сподобалася її творчість і місцевим жителям. Я звернулася до Юрія Івановича, підтвердіть диплом. Я звернулася до Юрія Івановича Радькова з проханням підтвердити мій диплом дизайнера. Він запропонував розфарбувати сірий і непривабливий кам'яний паркан на в'їзді в Мирне, потім зупинку і вже за нею житловий будинок. Експеримент мені дуже сподобався і жителям Мирного бачу також. Тут цегляна кладка, гарне тло для малюнків і не треба штукатурити, так цікавіше. Дар'я завершила економіко-гуманітарний факультет Запорізького національного університету в Мелітополі. Отримала фах дизайнера. Планує розфарбувати й інші будинки у центрі Мирного, але з урахуванням творчих побажань їхніх мешканців. Каже, перший будинок допомогла оформити старша донька. Її й надалі залучатиме до своєї роботи. У мене троє дітей, чоловік – військовий. Старша донька у 9 класі, середня – у 3, а маленькому синочку – 1,5 роки. Старша допомагала оформлювати не лише цей будинок. Колись тут, у Мирному, ми розфарбували школу, і її однокласники допомагали залюбки. Це було влітку, на канікулах. Хотіли до нашої школи додати яскравих кольорів. Інша мисткиня, завідуюча Новопилипівської бібліотеки Олеся Ковальова, взяла в руки саксофон після 20-річної перерви. Каже, цьому посприяли карантин та складні сімейні обставини. А коли заграла, відчула, що в гарній музичній формі. Я йду, у мене не просто шаг. Я йду і не просто крокую, а роблю це в певному ритмі. У мене все пов'язане з музикою. Діти грають на майданчику, гомонять, я чую їхню музику. Загалом кожна людина у мене асоціюється з певною мелодією. Дивлюся на вас, у вас лірична, променева. А у моєї колеги це скоріше танго. Зараз Олеся розучує популярні мелодії сучасних композиторів. Сподівається, що після карантину під час сольного концерту поділиться з земляками піднесеним настроєм і власним досвідом, як не здаватися у важкий час. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.